Ми в Ужгороді маємо Інститут історії і філології. Це висвітлялося у публікаціях інституту ті подробності операції Грюн, за які мовчать українські, російські і чеські історики. Інститут історії і філології в Ужгороді відкритий нами для того, щоб розробляти окремо історичну тематику і лінгвістичну тематику, менше літературну, но історично ми на сьогоднішній день володіємо такими документами, особливо тепер розсекреченими із операції Грюн, по котрій Берлін розчленив Чехословакію. По нашим даним, Августин Волошин був агентом німецьких спецслужб, і повністю вони його контролювали, і він виконував їх команди. Но іменно то, що вони вспоминають про Подкарпатську Русь як третю частину розчлененої Чехословакії, нам було удивительно. Наш інститут взявся за цю тематику. Ми не тільки йшли в древності там, або якісь другі періоди, а іменно період Чехословацький і особливо кінець 38-го, начало 39-го года, де се формувала фактично наша республіка Русинів, Подкарпатська Русь. Великолепні статті, научні исследования, котрі ми прочитали на многих наукових конференціях, плюс виставлені в інтернеті. І то означає, що ми засвідчили всьому світові, що русини обладають документальними доказами своїх пунктів історії. Особливо, коли у ноябрю 1938 року Чехословакія своїм парламентом, законом 328, перетворилася або сформувалася на республіку Чехословацьку, в котрій були три національні республіки вже як національні незалежні. Чехія, Словакія, Подкарпатська Русь. У кожній з них кожен народ мав свій державний язик, хоча общі рахувалися чеський язик, брали і чехи, і словаки, і русини мали другий язик державний чеський, но був свій державний язик русинський, були свої школи, вище 600 школ русинських, ми мали свої міністерські портфелі, і все, що ми приобрели, пішли путем академічним, парламентським, а значить, якщо народ проголосував за ті документи, за ті права, то ніхто, крім народу, не сміє ці статуси міняти. От чому ми дякуємо Богу, що наші русинські історики, по крайній мірі, більша частина з них, сообщали нам, відкрили нам, описали нам ці события із юридичної точки зору, із історичної. І ми тепер маємо право казати, на уровні ноября 1938 року Чехословакія була унікальна, демократична держава трьох республік, Чехії, Словакії, Подкарпатської Русь, котруїся Гітлер бояв більше, ніж Совєтського Союзу. Бо якщо був Гітлер почав війну з Чехословакією, то він би на многі роки вийшов у війну, а можливо би і не виграв. А він пішов другим путем. Розчленив, розділив і без одного вистріла зайшов у Чеський град і забрав. І підключив всю економіку всієї Чехословакії на війну вже проти Росії. Ми дякуємо Богу і призиваємо істориків русинів і істориків інших національностей чесно відноситися до цих даних. Не сміти перекручувати факти, як то було донині. Ми нині маємо доповнительні розкриті архівні документи, операцію Грюн, і говоримо, що то було насилля, то була спроба загубити демократію молоду у Карпатах, забрати насилу від русинів державу, дати їй другу назву, другий язик, але то у них не вийшло. І тому, коли вже у 1944 році прийшли совєтські війська на Подкарпатську Русь, то вони не обращали внимання на так називаємий Сойм Подкарпатської Русі, Карпатської України,
а організували свою сходку в Мукачеві, перший і останній з'їзд народних комітетів, де партизани і НКВДисти голосували за те, що Подкарпатська Русь, тепер уже Закарпатська Україна вони називали, хочеться воз'єднати з рідною матір'ю Совєтську Україну. Но і этот документ не був признаний юристами законним, бо він був прийнятий в Мукачеві в період воєнних дій. А в період, коли йде війна, ніякі референдуми і рішення не суддійсні, бо воєнна адміністрація управляє. Лише потім, коли вже війна закінчилася, Сталін видів, що не проєкт Карпатської України, не проєкт Закарпатський йому не підходить ні один, ні другий. Він вирішив піти своїм третім наглим путем. Вертає незаконно до президентства чеського президента, котрийся відказав від президентства і вже не смів бути вернутися. Тот собі набирає Фірлінгера, прем'єр-міністра, забирають їх у Москву і заключають насильственно, далеко незаконний міжнародний договор між Чехословакією і Совєтським Союзом про Закарпатську Україну, Подкарпатську Русь, по котрому Подкарпатська Русь уже з іменем Закарпатська Україна присоєдняється до Совєтського Союзу. Но уже в 46-му році, в январі місяцеві, коли вже виділи, що договор має вступати в силу, а не хотіли допустити, щоб Республіка Закарпатська Україна, як окрема держава, котра, кстати, торгувала із Совєтським Союзом, із Радянською Україною. Закарпатська Україна торгувала із Радянською Україною, то й вступала в отношення як держава, мала свої суди, прокуратуру, мала свої управління. І в результаті вдруг вияснилося, що з ним робити. І вже 21 січня, января 46-го року Совєтська Україна, або точніше Президіум Совєтської України, своїм рішенням на території Подкарпатської Русі вводить законодавство Радянської України і перетворює Республіку Закарпатська Україна – Подкарпатська Русь на просту адміністративну Закарпатську область. Ето на цьому кладемо точку, щоб дати можливість на цю тему поговорити многим людям. Напоминаю, не з якимись замислами поганими говоримо про це. Просто розсекречить документи і ще раз нам показали. Русини історію знають і за неї будуть боротися, її будуть відстоювати. Ну а наші опоненти, якщо щось мають проти, ведіть з нами діалог. Не травіть на нас других якихось там людей. Попробуємо сісти за стіл, круглий стіл науковців, і будемо продовжати на цю тему говорити не лише ми, а й наші історики-науковці, щоб правда мала місто. І вірю, що русини як знали, так і знають, і будуть знати свою історію, і будуть її сокотити і лелеяти, як зіницю ока. Дуже много інтересного і нового ми днес узнали. Дякуємо, отець Дмитрій, за ваші відповіді і желаємо, аби у наших русинов було камайменше незафарблених білих п'ятин у історії. На цьому програма «Живий русинський язик» завершується. Будьте здорові! З Богом святим! Ріки рунині і поточки у горах, в зворах тихих красі полонин, в сонячних долинах, у карпатських селах є народ із іменем Русин. На карпатських склонах, де живуть русини, є материнський наш край. Нова Україно, древніх Карпат сина,
як друга і брата приймай. Колисті слав'янської родина русинська, з древності красноплека і край. На Русі Карпатської люди з добрим серцем, Боже нам, русинам, помагай. На карпатських склонах, де живуть русини, є материнський наш край. Нова Україно, древніх Карпат сина, як друга і брата приймай. Карпатські русини, господарі краю, от дідов і прадідов своїх, от лаборця часу у дому русинським, віра, честь, любов була до всіх. На карпатських склонах, де живуть русини, є материнський наш край. Нова Україно, древній Карпат сина, як друга і брата приймай. На карпатських склонах, де живуть русини, є материнський наш край.